Знайомтеся, це Андрій Бучко, український далекобійник. Але він не вписується у стереотипи про представників цієї професії. Я, наприклад, цю роботу знайшов на парковці під Міланом. Він не слухає шансон. Тут є флешка валяється, я її запхав. Це кума флешка, а там один шансон. Я ж... Вчить в дорозі англійську. Excuse me, miss. Do you understand Russian? Має за плечима 20 років служби у львівській поліції. Підполковник поліції відставці. І з десяток кілограмів контрабандних вареників у машині. Це не можна вести, тому що поляки забороняють вести м'ясні продукти і молочні продукти возити. І навіть веде свій відеоблог. Це є містечко Ля Рошель. Але усе по черзі. Ну що, поїхали. Маршрут Андрія сьогодні від Польщі до Франції. Загалом понад 1500 кілометрів. Половину дороги він вже проїхав. Тепер ми на німецькому автобані. Ми сьогодні веземо столи і ліжка фірми IKEA. Андрій кермує вантажівкою лише більше року. У кабіну далекобійника пересів зовсім з іншої роботи. Там, де ти до цього працював, я кажу, та трошки далекобійником, але малий досвід. І взагалі то кажу, я юрист і я підполковник поліції відставці. У львівській поліції Андрій пропрацював 20 років. Колишні колеги донині не розуміють, як він пішов на такий кардинальний крок. Для нього ж це, так би мовити, стиль життя. Залишатися десь на якомусь одному рівні, здобувши його, це не варіант, тому що наш світ дуже динамічний, він дуже швидко рухається, розвивається і треба під нього підлаштовуватися. Андрій змінив не лише професію, а й країну роботи. Працюю я на польській фірмі, яка обслуговує фактично всі європейські країни. А живу у Львові. Просто в мене фірма на кордоні з Україною і мені дуже близько і комфортно добиратися і працювати. Стажувався Андрій лише тиждень. Щоправда, старший польський водій, з яким чоловік спершу їздив, неохоче ділився досвідом. Я його що питав, він це, ти маєш знати, де водій. Лише через тиждень після стажування Андрій почав не лише сам їздити, а й навчати інших водіїв. А згодом завів власний відеоблог, у якому розповідає новоспеченим далекобійникам про ази професії. Молоді водії, які йдуть на роботу, повинні обов'язково знати це. Так виглядає мій душ. Наша тема – це закріплення вантажів. Бути далекобійником нині набагато легше, ніж раніше, впевнений Андрій. Вже ніхто не їздить на старих вантажівках, принаймні в Європі, і не орієнтується за паперовими мапами. Це тепер вся техніка, є навігація, яка в нас веде. Це є ручний тормоз, якщо я хочу загальмувати, я можу ногами не нагальмувати. От ага. Зараз все, вона вже гальмує, вже почала гальмувати. Наскільки тут все автоматизовано, що я фактично майже ніколи ногами не користуюся. Набагато безпечнішою стала і сама їзда. Спереді якась перешкода. Я знаю, що я зверну, так воно думає, що я їду прямо. Якщо я там певну відстань, що воно бачить, що я критично не роблю рух, і вона сама різко гальмує. Техніка не лише допомагає, а й наглядає за водієм. Це тахограф. Тахограф рахує, скільки годин водій за кермом і скільки він відпочиває. Для цього кожен водій має свою картку. Ми маємо право їхати в день не більше 9 годин. Що 4,5 години ми змушені робити відпочинок 45 хвилин. Максимально за 2 тижні можна сидіти за кермом не більше 90 годин. Бодай найменше відхилення від норми і тахограф все фіксує. Порушити ці норми, про це в Європі навіть ніхто не думає, тому що дуже великі санкції. Такі сурові правила убезпечують водіїв від перевтоми і засинання за кермом. Поліція часто навідується до парковок і щитує інформацію з тахографів. В Україні, по-перше, мало хто взагалі їздить цими картками.
там якісь магніти ставлять, десь там воно зупиняє рух цієї того тахографа. Їздити німецькими автобанами Андрію дуже подобається. Рівна дорога, розмітки, вказівники. На українських ямах не розженешся. І тут інфраструктура самих доріг, автострад дуже розширена і зручно. Воно і тут пікає, і там почало блимає. Показує, що ми вже 4 години 15 хвилин їдемо. Нам залишилося 15 хвилин, що ми можемо їхати. Але у нас перерва пише, час перерва. У Андрія лише 15 хвилин, щоб знайти вільну парковку. А це зовсім непросте завдання для насиченого вантажівками трафіку в Німеччині. Вечірній час і нічний, що неможливо знайти місце. Ми зараз будемо проїжджати повз парковки. Вже от 5-та година зараз. Зараз вже починаються проблеми з парковками. Вже. З першою парковкою не пощастило. Вуляться. Зазвичай Андрій заплановує час на 2-3 невдалі спроби припаркуватися. Якщо вже на останній нема місця, ну тоді вже дуже важко. Вже я змушений стати. Це стається між рядами, десь вже тулиться, де можна, на виїздах. Та сьогодні нам таки пощастило. Свято наближається і всі німці вже додому поїхали. Далі вечеря. Зараз будуть пельмені. Їжею Андрій запасається з дому. Фастфудів не купує. На німецьких заправках усе страшенно дорого. Кава від 3,5 євро. Сендвіч від 4. Дорогу маю домашні пельмені, морожені. Маю вареники, маю відбивні. Це все морожене, все домашнє. Це все дружина приготувала? Все дружина готує. Половина усього цього добра перевезена через кордон незаконно, бо поляки не дозволяють ввозити м'ясо. На свій страх і ризик кажу, що ні-ні, тільки вареники і тільки з картоплею. Я би щось. Ціла кухня, тут є все. Приправи, чесник, олія. Соєвий соус, всі приправи, які хочете. Запасів вистачає щонайменше на 3 тижні. На весь провіант у дорозі Андрій зазвичай витрачає до 100 євро в місяць. Я вже якраз твоїх пельменів поїв. Поїли, тепер повчитися. Андрій вже рік вивчає англійську. Виписує невідомі слова з текстів на стікери і клеїть на лобове скло. На поліція, коли зупиняли, навіть, що то у вас таке, я кажу. Стікери, вони що кажуть, заборонені? Ні. А під час їзди слухає аудіоуроки. Excuse me, miss. Do you understand Russian? No, sir. I don't understand Russian. Дома на навчання часу нема. Там дружина і двоє дітей, які по 3 тижні не бачать тата. Тужимо за своїми рідними. Хочеться додому. Серед вад роботи і професійні хвороби. У мене спина хапанула так, що... Через те, що сидіти? Так, от сидяча робота. У мене от зараз в вигляді масажора м'ячик мені поставили діагноз, у мене защемлення йде нерву. Мені лікар сказав, що ким вправ, я ще більш бажано ходити постійно. Багатьох причин. По-перше, в Україні не така оплата праці. Ми прекрасно знаємо, що далеко не так платять. По-друге, зовсім інші машини. Тут в Європі це нові машини. Якщо ж машина ламається, то будь-які ремонтні роботи виконують сервісні служби. В українських же фірмах навпаки. Весь тягар стосовно ремонту лягає на плечі водія, розповідає Андрій. У мене сусід. Працює
далекобійником на українській фірмі, хоча вони їздять зі Львова тут, в Польщу під німецьку границю, але це українська фірма. Минулого тижня він здійснював ремонт двигуна на польській парковці. У польській компанії Андрій почувається набагато більш захищеним. Вантаж, причеп і сам водій застраховані, а у разі небезпеки є екстрена кнопка асистента. Зараз зупинюся, я не встигну заглушити двигун, як вже буде дорожня служба. Приїдуть, запитаються, що сталося. Зразу вони, ви бачили, зразу вогнів понаставляють, щоб ніхто в мене не в'їхав. В Україні такого немає. Дратує чоловіка і постійне порушення правил, яке собі свідомо дозволяють водії в Україні. Український водій, якщо він їздить тут, він тут послушний. Він приїжджає, це дивує. Це. Люди приїжджають в Україну і всі зразу, вже ніхто пасок безпеки не вдягне, бо це соромно, як тобі доїхати. Щоправда, не все так райдужне і в Польщі. Українським водіям тут платять менше, ніж своїм полякам, каже Андрій. Ба більше, часто обдурюють саме приїжджих водіїв, бо ті не знають, як себе захистити на чужині. Поляк поляка дуже не буде кидати, бо вони знають, що поляк поскаржиться. Є відповідні контролюючі органи урядові, які потім буде санкції. Андрій також пройшов через це і вже змінив одну фірму. Стикнувся, ну мене не так вже так кинули, але коли я йшов, це були домовленості про одну зарплату, а коли дійшлося до розрахунку, почалися якісь вигадані якісь відрахування. Зарплата далекобійника в Польщі переважно складається зі ставки та добових. Андрій поки лише отримує добові, оскільки працює у більш комфортному режимі. 3 тижні роботи, 3 тижні відпочинку. Зарплата від 1500 євро і вище, і поза 2000, це, самі розумієте, в Україні це нереальна зарплата. Андрій не шкодує, що змінив професію. Навпаки, готується до чергового стрибка в житті. Планує емігрувати з України. Куди, поки не каже. У мене кругозір дуже розширився. Відповідно, в мене десь тому є стремління розвиватися в даному напрямку і не сидіти на місці, не чекати, що так як в нас в державі люди сидять і кажуть, погана держава, погані люди, нам треба допомогти. Не потрібно нам допомагати, не потрібно робити все те, щоб ми собі самі допомогли, ще іншим можемо допомогти. Просто треба бажання і не сидіти на місці, розвиватися. У всіх напрямках. Пробувати себе.